Дорогі наші прикордонники, я Леся Іванівна Нікітюк, передаю вам вітання. Слава Україні, слава нації. Російській Федерації, ви, як люди, які першими зустрічають ворога, можете першими плюнути їм в лице, і першими також можете. Щиро вірю, не сумніваюся в нашій перемозі. Кожному вітання, кожні вітання обнімаю, цілую, не женатих в засос, женатих в щічку. І поцілунки всім вам. Цьом-цьом. До зустрічі за столами, накритими українськими стравами в день перемоги. Україна вернула кордон!